Штурм. Штурмувати одразу позицію ворога – шлях до великих втрат. Спочатку необхідно виявити вогневі точки і визначити найбільш оптимальні маршрути руху штурмових груп. Перш ніж штурмувати позиції, необхідно максимально знищити ворогів на ній. Для боротьби з вогневими точками супротивника можуть залучатися бронетехніка і артилерія. Вогонь зупиняють перед наступом штурмових груп. Для найкращої взаємодії групи об'єднуються в пари або трійки. У таких групах бійці повинні контролювати своїх товаришів за принципом один за одного. При пересуванні необхідно організовувати взаємне прикриття. Одна група прикриває, інша здійснює маневр. Дистанція між бійцями і групами під час руху 4-7 метрів. Не затримуйтесь на відкритих ділянках більш ніж на 2-3 секунди. Ведення перед штурмом радіопереговорів дозволяється тільки на закритих радіоканалах. При штурмовому захопленні будь-якого об'єкта наближатися до нього слід при вогневій підтримці групи прикриття. Прориватися всередину укріплення необхідно відразу після розриву своїх гранат. В момент кидання слід подати команду «Осколки» для попередження товаришів. У разі, якщо граната кинута супротивником, подається команда «Граната». Після проходження групи чергової ділянки вони закріплюються на позиціях і забезпечують підхід групи прикриття, яка підходить на нові позиції. Вогневе прикриття – закон на війні. Невеликий підрозділ не повинен відриватися від своїх, можуть засікти і знищити. Боєприпасів для штурму позицій необхідно багато. Після захоплення позиції окопи та бліндажі ретельно обстежуються. Закінчивши огляд, командир підрозділу подає команду «Чисто», а потім «Виходимо». Захоплені позиції стають вихідним положенням для подальшого наступу. В першу чергу вживаються заходи до кругової оборони, оскільки супротивник може спробувати почати контратаку.